Сьогодні ви життя з'єднали, з'єднали долю і серця, нарушничок весільний стали, щоб далі разом йти у майбуття. Нехай вас Бог благословляє і щирі батьківські слова, хай лихо хату обминає, а доля буде завжди золота. Дорогі молодята Назарій і Вікторія, сьогодні ви в черговий раз переступили поріг нашої святої церковці і стали увінчані церковним шлюбом, тобто ви отримуєте ще одну у своєму житті із семи святих тайн, тайну подружжя, яка говорить сама за себе, що це є що, ми вчора з вами говорили, згода двох осіб на спільне життя, народження і виховання дітей в християнському дусі. Тому нехай Господь Бог благословляє вас віночком діточок, а ви виховуєте їх побожними християнами. Живіть в мирі, злагоді і любові. Будьте терпеливі одне до одного, будьте вибачливі одне до одного. Уникайте всього того, що могло нарушити ваш сімейний спокій. Як сказав святий апостол Петро, будьте однієї думки. Не платіть злом на зло, а навпаки благословляйте. Тож благословена та хвилина злиття сердець і тьохкіт солов'я, коли людина вибрала людину, щоб далі разом йти у майбуття. Пам'ятайте, дорогі молодята, що Господь Бог сьогодні покликав вас, щоб ви стали чоловіком і жінкою, щоб ви стали батьком і матір'ю, щоб ви народжували дітей, щоб ви збагачували наш Христовий виноградник. Пам'ятайте також і про своїх батьків, як четверта заповідь говорить, шануй батька і матір свою, і добре тобі буде в цьому земному житті. Пам'ятайте також і слова святого апостола Павла, який каже, одруженим наказую не я, а Господь Бог. Чоловік нехай, жінка нехай ніколи не відлучається від свого чоловіка, а чоловік нехай ніколи не відпускає від себе своєї дружини. Тому, стоячи тут біля цього Божого престолу, як ваш духовний наставник, хочу до вас звернутися з проханням разом з вашими батьками Назарій і Вікторія, бережіть свої подружжя. Зроси води вас, молодята, любіться ніжно, наче голубки. Нехай життя для вас завжди вам буде святом, нехай втішаються онуками батьки. Зроси з води і з кожної калабаньки. Най Бог помагає, благословляє, здоров'я, щастя посилає. На довгі щасливі многі дні і благі літа.